Вітаю усіх, хто нас дивиться. Час новин в ефірі «Файного ранку». 18 дітей у Тернополі народилося за добу. У перинатальному центрі, що на БАМі, на світ з'явилося 6 хлопчиків і 3 дівчинки. Про це нам повідомила чергова медсестра Івана Баранець. І у перинатальному центрі мати і дитина, що у центрі міста народилось 9 діток, 2 дівчинки і 7 хлопчиків. Про це розповіла чергова приймального відділення Надія Жируха. Сьогодні вночі працівники швидкої виїжджали на виклики на вулицю Бродівська, 53 у Тернополі. Там невідомий бризнув газовим балончиком в очі жителю будинка. При огляді медики зафіксували у нього хімічні опіки і доправили у першу лікарню. Про це нам розповіла чергова лікар зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. За її словами, за добу лікарі 447 разів виїжджали на виклики по області і 179 по місту. Люди в основному скаржились на тиск, температуру і біль у серці. Загалом за ніч по місту госпіталізовано 20 осіб. Сьогодні знешкодять 350 артснарядів часів Другої світової війни, які виявили у лісі біля села Вілія Шумського району, повідомив сільський голова цього села Василь Нагорний. Зазначу, від 16 вересня там працюють піротехніки. Про це нам повідомив речник рятувальної служби області Сергій Данілін. На цих фото ви бачите, як працівники піротехнічної служби викопують артснаряди. Станом на ранок 19 вересня виявили 203 артснаряди, а на 17 годину цього ж дня знайшли ще 147. Фахівці групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення продовжують обстежувати ділянку території в лісосмузі поблизу села Вілія Шумського району. Як повідомляли раніше, 16 вересня місцеві жителі під час збирання металобрухту натрапили на 65 вибухонебезпечних предметів. Станом на ранок 19 вересня фахівці піротехніки вже виявили на даній ділянці території 203 артилерійські снаряди калібром 45 мм. Дані боєприпаси використовувалися радянськими військами для протитанкових гармат під час Другої світової війни. Роботи на даному місці продовжуються. Всього з початку року на території області виявлено 750 застарілих боєприпасів часів минулих воєн. Сільський голова села Вілія Шумського району Василь Нагорний телефоном повідомив нам, що разом із піротехніками визначили місце, де знешкодять снаряди. Поїхали на те місце, де завтра будуть там взривати їх. Урочище степ. Ну, 2 кілометри від всіх сіл. Там таке місце тихе, ненаселене на території сільської ради. Діаметрі 2 кілометри. Немає ніяких сіл. Зараз ще шукають, ну там ще дещо є. Сьогодні п'ятий день фестивалю «Тернопільські театральні вечори». На сцені Тернопільського обласного театру імені Тараса Шевченка виступатимуть актори Коломийського обласного театру імені Озаркевича. Вони привезли до Тернополя виставу «У неділю рано зілля копали» за твором Ольги Кобилянської. Ми поспілкувалися з головою журі, народним артистом України Федором Стригуном. Він розповів про свої творчі експерименти з цим твором. Коли починав свою кар'єру в Запоріжжі, я пам'ятаю роль, я грав Гриця, у неділю рано зілля копали багато разів. От. Приїхав до Львова у 65-му році, працював, і коли став художнім керівником і режисером театру Заньковецький, я теж звернувся до Олі Кобилянської у неділю рано зілля копала, бо це дуже, як би вам сказати, такі речі, як «Ойних от Грицю» та й навіть «Чорниць». Оці етнографічні ніби, оці народні легенди, глядач їх дуже любить. І це нормально. І Ольга Кобилянська була свідома, що вона робила. Я й тут ставив виставу «У неділю рано зілля копала». І це буде вічний матеріал. Культура тримається на генному рівні, на інтуїтивному, на природньому, що все одно воно вернеться. Два
Двоє волонтерів та троє працівників Теребовлянського туристичного центру влаштували велосипедну мандрівку, під час якої маркували новий веломаршрут. Його протяжність – 13 кілометрів. Проходить він через туристичні місця Теребовлі та околиці. Екскурсійний тур цим маршрутом розрахований на 3 години. Не можуть їздити туристи і місцеві жителі. Виїжджаємо з туристичного інформаційного центру і рухаємося по центральній дорозі містечка. Тут перша зупинка нашої веломандрівки. Ми проїхали приблизно 500 метрів від туристичного інформаційного центру і зупинилися біля собору Петра і Павла, збудованого в 1928 році. А з якого року? Славіком. Зустрічаємося перед віадуком. Охоплює такі пам'ятки, як Римо-католицький костел, який ми бачимо ззаді нас, чи в церкви в Теребовлі, це найстарша церква Святого Миколая. Тоді виїжджаємо за межі міста, їдемо до крутезного віадуку 9-арочного. Також він пролягає через різні джерела, де чиста джерельна вода, де люди можуть собі її попити. Далі їдемо через село Плепанівка, мальовниче село, звідки проглядається вся Теребовля і на окружні села. І тоді відправляємося до Підгорянського монастиря. Тобто за межами міста ми можемо... Далі їдемо по приколію. По дорозі маркуємо дерева і телеграфні стовби. Долучився до акції місцевий вчитель Роман Васильчик. Я побачив пост у Фейсбуці і вирішив також приїхати, оскільки це моє рідне місто. І для того, щоб місто розвивалося, потрібно допомагати молодим людям, оскільки коли я був в їхньому віці, то такого в нас не було. Ще одна точка маршруту – Плебанівський віадук. За словами директора туристичного інформаційного центру Степана Зелінського, його побудували в 1896 році. Допомагає маркувати веломаршрут директор Теребовлянського музею майстерні Володимир Худий. Це мене цікавить, це мені цікаво, бо тому що так само, як попередній мій говорив, в дитинстві цього всього не було. А зараз, коли бачиш, хочеш прилучитися, хочеш зробити, щоб було краще, щоб моїм дітям, моїм внукам було весело, було класно, і вони гордилися тим, що вони живуть в такому славному княжому місті Теребовлі. Марта Журавель, Юрій Багрій. Новини. Крім цього маршруту, працівники туристичного центру склали ще 2 протяжністю 35 кілометрів кожен. Маркуватимуть їх згодом. Вони проходитимуть по всіх 25 селах Теребовлянської громади. Зазначу, минулого місяця Теребовлянська об'єднана територіальна громада виграла грант та отримала 20 велосипедів, які здаватимуть в оренду. Таким чином розвиватимуть велотуризм та велоінфраструктуру міста, повідомив директор туристичного інформаційного центру Теребовлі Степан Зелінський. На цьому у мене все і передаю слово ведучим. Дякуємо тобі, Марія, за актуальні та цікаві новини. Чекаємо вже завтра із свіжими та, власне, приємними новинами. Так, і пам'ятай, що нині день кажанів нічних. Можеш не боятися, видихайся. Блондинок вони не люблять. Отож, друзі, дякуємо, дякуємо. Гарно вам доефірити, а я бажаю нашим глядачам вдалого дня і на все добре.